поки немає, скажімо так, не пройшов процес відставки, ну про що ми говоримо? Людина є на посаді, є діючий прем'єр-міністр. Може це не подобатись кому завгодно, але він є на посаді. І говорити про те, що там може бути пані Яреська, чи там пані пан Гройсман, чи пан Садовий, це взагалі, як на мене, зараз передчасно. Щодо пана Садового, ну, я думаю, ситуація зрозуміла, що він як політик має президентські амбіції. І це нормально, тому що політик не може бути без амбіцій. Ну, це нормальний процес, якщо людина хоче. На Банковій це прекрасно розуміють, що може бути кандидатура, скажімо так, яка може бути конкурентом на полі діючого президента там на виборах. Тому це був такий хід, скажімо так, навіть до зустрічі ще. Пустити такі чутки, потім сказати, що пан Садовий може очолити, в результаті це таким чином перевернути, що от пан Садовий, от він не державний діяч, тому що в складний час, ну бачите, він відмовився очолити уряд. Ну от, власне кажучи, така технологія. І, ну, я думаю, що мало хто там передбачав, що Садовий погодиться стати прем'єр-міністром. Навіть почали робити там, скажімо так, вкиди такі інформаційні про те, що Сімейченко там міністр оборони, Соболєв генеральний прокурор. Ну, зрозуміло. Тому все-таки хід був такий, щоб, я думаю, трошки понизити рейтинг Садового, зіграти на те, що от все-таки, щоб народ задумався, що як він не хоче в складний час очолити уряд, то який же ж він може бути президент. Пані Яресько, як на мене, на моє персональне бачення, не може, тому що як фахівець фінансів, да, але як прем'єр-міністр все-таки, ну, багато взагалі звучить заперечень проти цієї кандидатури.